Незалежність України вперше проголосили в Києві у 1918 році. Востаннє це сталося вже у 1991-му. Але боротьба ця досі триває, так кажуть ті, хто вже був свідком її проголошення. У 1928 році Олександр Довженко у своєму фільмі «Арсенал» зобразив перше проголошення незалежності України. Сталося це на Софійській площі. Режисер передав емоції українців саме так. Тоді, у 1918-му, Україна четвертим універсалом проголошує незалежність. Щоправда, вільною тоді наша країна пробула недовго. Втрутилися війська більшовиків. Наступна спроба утворити незалежну Україну сталася у 1939 році. У містечку Хуст проголошує незалежність Карпатська Україна. Своїм Карпатської країни являється одиноким законодавчим органом Карпатської України. Державною урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська. Карпатська Україна проіснувала кілька місяців. Її окупувала Угорщина з дозволу свого союзника Адольфа Гітлера. Наступну спробу отримати незалежність українці здійснили у 1941 році, вже у Львові. Волею українського народу організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави. Але через деякий час націоналісти зрозуміли, що Вермахт їм не союзник, тож розвертаються проти гітлерівських військ. Востаннє незалежність України проголошують у 1991 році в серпні. Я думаю, що нам необхідно буде зайняти чітку і гостру позицію. Ми кваліфікуємо цей переворот як державний переворот. За 346. А вже в грудні українці проголосували за це на всеукраїнському референдумі. З того часу минуло 28 років. І досі триває боротьба за мирне життя і суверенітет, але вже на сході країни.